Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Країни НАТО узгодили формулювання щодо можливості членства України в Альянсі. Про це заявив президент США Джо Байден у вівторок перед зустрічю з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Нам потрібно, щоб єдність НАТО тривала, додав він. Лідери НАТО у підсумковій заяві щодо України вирішили прибрати умову виконання плану щодо набуття членства для України, заявив Єнс Столтенберг під час прес-конференції. Президент Зеленський прибув до Вільнюса. Очікується, що завтра він візьме участь у засіданні Ради Україна-НАТО. За ходом саміту у литовській столиці стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого ефіру прямо зараз. Богдану, вітаю. Отже, вітання. Заява президента Байдена про узгодження формулювання щодо можливості членства України в Альянсі. Що тобі відомо про цю домовленість? Ну, нам не тільки відомо, я в руках тримаю досить товстий документ, комюніке, на 20 сторінках, приблизно 90 пунктів, і десь з 10-го пункту йдеться безпосередньо про Україну і про позицію Альянсу стосовно найголовнішого питання, яке, напевне, найбільше хвилює українців стосовно членства. І ми вже знаємо, що українську сторону, зокрема українського президента, ті формулювання, які є в комюніке, він коментував ще проект сьогодні раніше, продовження до того, як документ був схвалений, його не задовольнили. Але на це можна, напевне, дивитися так, як оптимісти, які кажуть, що вперше, коли йдеться про Україну і про НАТО, у документі офіційному використано слово «запрошення», але насправді Україну сьогодні до НАТО ще не запрошували. Не запросили, натомість тут такий досить загальний рядок, який я спробую перекласти на ходу з англійської. Тут написано, що ми зможемо, будемо у стані надати запрошення Україні приєднатися до Альянсу, коли союзники погодяться, що умови виконані. І отже, йдеться також про перерахунок різних умов, але сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошував, що загалом рішення НАТО щодо України дуже позитивні. Сьогодні союзники узгодили пакети із трьох елементів для наближення України до НАТО. По-перше, це нова багаторічна програма допомоги для України, щоб забезпечити перехід від стандартів радянської доби до стандартів підготовки та доктрини НАТО. Допомогти відновити сектор безпеки та оборони України та задовольнити такі важливі потреби, як пальне, обладнання для розмінування та медичне забезпечення. По-друге, це нова Рада НАТО-Україна, форум для кризових консультацій та ухвалення рішень, де ми зустрінемося як рівні. І я з нетерпінням чекаю завтрашнього інавгураційного засідання Ради із президентом Зеленським. По-третє, ми підтвердили, що Україна стане членом НАТО і погодилися скасувати вимогу щодо плану дій щодо членства. Це змінить шлях членства України із двоетапного процесу на одноетапний. Ми також чітко дали зрозуміти, що ми надамо Україні запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться і умови будуть виконані. Це потужний пакет для України та чіткий шлях до її членства в НАТО. Щодо умов, ми багато чули про проблему війни і від президента США Джо Байдена, і від пана Столтенберга, і навіть від українських представників, які напередодні і сьогодні казали, що вони розуміють, так що Україна вже не може зараз вже бути стати членом НАТО, тому що, зокрема, як сказав радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван сьогодні зранку, а це би означало фактично необхідність війни НАТО з Росією, а НАТО завжди наголошує на тому, що хоче не розширення війни, а власне її припинення. Натомість, що стосується пунктів, які викладені у комюніке, то вони також досить загальні, але конкретно про те, що передумовою є закінчення війни чи завершення війни, тут про це не згадано. Тут йдеться про виконання чи відповідність умов, не сказано, які вони саме. Але
трохи вище у документі сказано про те, що Україна повинна просуватися у питаннях сумісності, очевидно, військових, а також тут згадано про необхідність реформ, демократичних реформ, а також реформ у секторі безпеки України. Отже, йдеться про таке. І пан Столтенберг додатково про це говорив також сьогодні тут у Вільнюсі. There is a full-fledged war. Іде повномасштабна війна. Тому я думаю, що всі союзники погоджуються, що коли війна триває, то не час робити Україну повноправним членом Альянсу. Йдеться про дві різні речі. Питання управління, корупції і сумісності, які є питаннями незалежно від того, є війна чи ні. А інша проблема – це триваюча війна в Україні. І ми повинні вирішити обидві ці проблеми. Зрештою, це союзники мають оцінювати, чи виконуються умови, як ми це завжди робимо під час розширення, а потім приймають рішення щодо запрошення. Плохі сьогодні новини. Саміт, безусловно, історичний, оскільки на ньому провозглашено новий курс относительно України. І в ітоговому документі саміта НАТО зафіксовано не просто те, що Україна стане членом Альянсу, зафіксовано то, что Украина не будет проходить обязательную для всех стран-кандидатов двухступенчатую процедуру принятия в НАТО. Ее примут без выполнения плана действий относительно членства. То есть все пройдет намного быстрее. Но, правда, здесь не обошлось без нюансов. Ряд экспертов считают, что подобное решение Альянса является половинчатым. Другие говорят наоборот о том, что оно наиболее оптимально. Я, в принципе, могу сказать, что решение саммита более чем прогнозируемое. Для меня, честно, вот никаких неожиданностей не произошло. От слова совсем. Именно таким это решение и могло быть. Это максимум практически возможного из того, что можно было выжать. И несмотря на разочарование, скажем так, ряда наблюдателей за тем, что происходит в Вильнюсе. Напомню, саммит завтра еще продолжит свою работу. Президент Владимир Зеленский завтра проведет двусторонние встречи. И самое главное то, что начал работу Совет Украина-НАТО, NATO Ukraine Council, на самом высоком уровне, который будет встречаться регулярно и который будет теперь заниматься не просто вопросами сотрудничества между Украиной и Альянсом. Это будет, по сути, сверка часов, вопросы выделения военной помощи Украине. Украина будет получать обширную помощь, не только военную, но и экспертную, и материальную со стороны НАТО. Ну и самое главное, НАТО уже давно перешагнуло за границы стран-членов. Это свидетельствует то, что туда прибыли главы других государств, в частности, премьер-министр Японии. Одним словом, исторические события. Следующий саммит уже пройдет через год в Вашингтоне. Сейчас начинают гадать, получит ли Украина возможность вступить в НАТО уже на следующем Вашингтонском саммите, который состоится уже через год. Ну, это вообще неприемлемо. Тут нужно очень ключевой момент понимать, что так называемый израильский сценарий, нет никакого израильского сценария, но вот так называемый, это ситуация, не которую Израилю предложили, а изначально Израиль, когда создавался, он создавался как внеблоковый, государство внеблоковое, сильная армия, которая опирается всегда на свои силы. Ну, в чем это выражается, если мы говорим про цифры? Военный бюджет Израиля, ну, последние годы варьируется от 20 до миллиардов до 25, до 4, вот, до 4. Это в долларах? Да, в долларах, да. Ну, это майже до военный бюджет Украины. Там, 20 до 24, при этом помощь США в тех же миллиардах 3 ежегодная. То есть даже не половина этого. То есть подразумевается, что закупки, всевозможные развития и так далее, все про свои силы. Конечно же, взаимодействие вместе с ВПК, да, США, но не маленькое, проекты, очень большое количество проектов, систем, больше половины вооружений, которые есть в Израиле, это американское вооружение, даже какие-нибудь системы, какие-нибудь двигатели на танках Меркава, американские двигатели и так далее. Вот. Но это не зависимость прямая. То есть, когда у вас, например, полностью весь бюджет, да, обеспечивается, например, дотационно. Это все-таки национальный бюджет свой.
И очень важный момент, опять же, это не то, что Израиль хотел, просился в какой-нибудь союз, в какой-нибудь блок, а его не пустили, сказали, ну вот вам дадим такую вот модель существования. Нет, это политика Израиля. Более того, она подчеркивается постоянно. И даже сейчас вот, министр обороны Израиля, главнокомандующий, у нас нет главнокомандующего, у нас это начальник генштаба, ну, который выполняет роль по факту главнокомандующего армии, начальник генштаба и так далее, они подчеркивают постоянно, что в преддверии большой войны, которая ожидается на Ближнем Востоке между Ираном и Израилем, или прокси Ирана, вот это шиитская войска, так называемая, Хизбалла там и так далее, исламский джихад, в этой войне Израиль опять снова будет опираться на свои силы, как и в других войнах. Да, будет от партнеров поддержка, какой-то суппорт. Возможно, опять же, никто не обещает. Нет никаких гарантий. То есть нет никакого документа, где обязуются, что США обязуются, что будут защищать Израиль военным образом. Такого нет. Есть научное, техническое, военное сотрудничество, общее даже учение и так далее. Но нет никаких документов, где обязуются, что завтра Иран на вас нападает, и вот мы обязаны вас защищать. Такого нет. Вот, поэтому мне не нравится, на самом деле, то, что форсят эту тему. Я сначала думал, что это только СМИ, а потом я посмотрел оригинал интервью с Байденом, где Байден действительно говорит, слово «Израиль» произносит в контексте как бы Украины. И это очень дурно пахнет, на самом деле. Мне это не нравится, потому что мое личное мнение, что Украина все-таки самобытное, как бы суверенное государство, не нужно его копировать с Израиля, Украине нужно действительно стараться попасть в НАТО. Это голос разума. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.